враження чудові. Матч дуже важкий. Дуже симпатизує мені команда з Рівного. Максимальна повага до їх тренера, до президента, з котрим ми і грали разом, і у процедурні ходили, то як кажуть, але має бути якась повага, ну, наприклад, до мене, до моєї команди, до нашої команди, що оце от перед сезоном казати, що ну, мінімум там якась топ-четвірка, якась там MVP в них, я сьогодні бачив їх MVP. На жаль, статистику ще не бачив, а не, я вже бачу. 1-6, 1-7, мінус 4. Ну, навіть я не знаю. Перед сезоном я би так не казав. Коли є ще Андрюша Агафонов, котрий щось там, навіть 20 очок може ще забити, ну, на що так казати. Але максимальна повага до Сергія Ліщука, зробив команду топову. Мені все подобається, там хлопці бігають, це рілси знімають, там все, і грають дуже гарно. Але маємо якось, знаєте, трохи друг до друга ставити все поважніше. А що по грі? По грі, ну ви бачили, важка гра, то ми попереду, то вони попереду. І якось, знаєте, третя гра завжди вона якось, у кого, не як казав мій партнер по бізнесу, у кого яйця оці, джокери, а ну, у кого кращий трохи характер, якась витримка, десь от дотерпіти ці 3-4 секунди, розумієте? Десь маленька помилка тут, там, ліворуч, праворуч, гоп, а вже два у кошику. І на цьому ми сьогодні були трохи краще і довели цей матч до перемоги. Ще хочеться трохи порозмовляти по моїй улюбленій команді «Говерлі» теж. З перемогою вчора було неймовірно. Дуже дякую, Євген Вікторович, повага, хлопці біжуть. Я навіть не знав, що робити. Вони біжуть, я зупиниться трохи, що воно, але там є один чоловік на фамілію, на прізвище, чому на фамілію навіть не розумію, на прізвище Дроздов. Я не маю розуміння, чому немає теж поваги до мене, до моєї команди. Ми закінчили гру якоюсь, це не якийсь, має бути, ми разом робимо одну працю. Закінчили гру, я у 37 років, я не можу прийняти душу, тому що він якби забув там болеро, що там, ось там. Сьогодні гімн державний, йде війна в країні. Що це таке? Ми стоїмо, чекаємо 2 хвилини на гімн. Як це може бути? Він обслуговуючий персонал, він має це розуміти. І це не якась там, знаєте, я теж обслуговуючий персонал для глядачів. І команда, ми отримуємо за це гроші, і ми працюємо. Але якщо ти обслуговуючий персонал, вийди і зроби свою роботу. А зараз, після сьогодні, теж, наскільки я знаю, сьогодні був дощ. Нас доктора по 60 років спитали, команда, котра приймає, я в цьому впевнений, котра приймає, має бути автобус. Так, тут скільки кілометрів, ти? Але якщо дощ, у нас є люди по 60 років, тащуть ці папери, тащуть. Ми висіли з готелю. Ми не можемо це все залишити, прийти на гру та й так. Але це, як він сьогодні нас зустрів? Тільки команда з Черкас хоче. Ти хто такий? Я йому ще вчора, ці пізавчора сказав, не можеш ти так зі мною робити. Я сказав, зі мною це оці ха-ха-хі-хі не треба. Якщо ти до мене не будеш ставитися поважно, я цю команду приб'ю. Саме із-за того, що ти це зробив. На цьому всі дякую. Найкращого сезону всім. І слава ЗСУ, хлопці, маємо їх щось там. Трохи ще гарніше. Добре, ще раз вітаю свою організацію, своїх гравців з перемогою, заслугованою. Якщо стосовно гри, то, мабуть, наш план на гру, все ж таки ми щось виплинули, і я задоволений защитою. По нападу добре, потрібно багато працювати і рухатись далі. Якщо підсумувати Бабл Сан, як вам загалом, виконали? Та ще багато, початок сезону і навіть сьогодні дуже багато питань, але ти розумієш, що це довгий процес і потрібно працювати, ти не можеш все виграти, так? І специфіка Баблу, 3 гри підряд, це дуже важко, але маємо те, що маємо. Ще раз дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати у баскетбол і не мати якісь алібі, що ми граємо 3 гри підряд.
Ну, не дуже, як для нас. Команда «Черкас» нав'язала нам свою гру. Ми не хотіли грати в такий повільний, позиційний баскетбол. Але вони на досвіді, вони габаритніші набагато. У нас трохи не пішов кидок, і вони з цим скористалися, відходили від нас. Ну, я маю на увазі як себе, великого. А в фарбі вони набагато більше, тому було дуже важко. Але ми розберемо цей момент і хочемо повернути в наступних іграх це в свою користь, наші габарити, скажімо так. І якщо підсумувати, вже три гри «Бабл» закінчився, як загалом враження? Круто було вчора веселіше, але хотіли, звичайно, три перемоги. Ми знаємо, що команда «Черкаси» нам під силу. Да, вона дуже класна команда, але ми можемо перемагати і в наступних турах спробуємо це довести. Ну, по-перше, знову я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість виконувати свою роботу. Що касається гри, ми ретельно до неї готувалися. Але, на жаль, десь, скоріш за все, як я хлопців і попереджав, було таке відчуття, як ми не налаштовували їх, що десь після цих двох перемог, що ми виграли у попередніх суперників, десь чуть-чуть вони вирішили, що можна ми вже там. А вслідстві того, що суперники, всі суперники, що тут присутні, однак, ну, на мій погляд, приблизно є однакові, то перемогу в кожній грі має та команда, яка більш налаштована, яка виконує накази тренера, яка дисципліновано проводить всю гру до фінальної сирени, як і показали ці ігри. Ті команди і мають перемогу. Ну і що касається суперників, мої вітання з перемогою їхньою. І як показали сьогодні, що в нас не вистачає великих гравців на позиціях бігменів. І сьогодні просто, скажімо так, їх великі гравці, які вже, скажімо, і возрастні, показали свій клас і довели цю ігру до їхньої перемоги. Ми будемо розбирати всі ці помилки і готуватися до слідуючого «Бабла».